Доброго вечора. Сьогодні гостею студії є співачка Катерина Бойко. Катю, ви живете в Києві. Що вас привело на Рівненщину? Так, я живу в Києві. Добрий вечір ще раз. Привіт всім глядачам. Я живу в Києві, але сьогодні я приїхала в Рівне на аграрний форум. Мене запросили ваші аграрії Рівненської області заспівати для них справжні наші класні українські пісні. Катю, для мене, як і для багатьох взагалі глядачів наших сьогоднішніх, я впевнена, що ви відома достатньо співачка через кілька пісень. Але ви є недостатньо такою публічною особою і впізнаваною. Скажіть, чому? Не знаю, це якщо говорити про М1, там М2, я не знаю, наші якісь такі великі музичні телеканали, мої кліпи там були, але з другим проєктом і є. М2 крутить зараз мої кліпи досі. Я ще зробила собі проєкт молодіжний, співаю українською. Це танцювальна українська музика, яка називається «Ека». Чому Ека? Тому що мене звати Катя, як ви вже сказали. А колись я приїхала в Грузію до своїх друзів, і вони почали мене звати Екою. Я кажу, чого мене звати Ека? Мене звати Катя. Вони кажуть, в Грузії в нас Катя – це Ека. І мені так настільки сподобалася ця інтерпретація мого ім'я, що я от взяла собі як псевдонім. Але Катерина Бойко і її пісні, які знає народ, я хочу сказати, що вас співають і «Земля моя», і пісню для мами, яку ви написали і співаєте, вона дуже популяризує серед населення, особливо на весіллях, доньки, коли з татом танцюють, з мамою танцюють цей танець, то саме під цю пісню. І тут «Ека», танцювальна музика. Як це все ви поєднуєте? Стартували ви все-таки з більш такою народною, приземленою піснею? Так, тому що моя кар'єра почалась з того, що я приїхала в Київ, вступила в університет культури і мистецтв, і саме в цьому варіанті у мене був варіант вийти на велику сцену з таким матеріалом музичним про Україну, патріотичний. Хоча я завжди, коли жила в своєму рідному місті, переспівувала інших співачок, Наталю Бучинську, там «Це моя Україна». І мені хотілося спробувати себе в цьому жанрі. Я написала багато пісень в цьому жанрі. «Земля моя», до речі, була перша, яку я написала. І так я пішла в пісню року, тобто ті, що Михайло Михайлович Поплавський, наш ректор, робив. «Крок до зірок», тоді були «Пісня року», тобто оці всі шоу. У мене була можливість вийти в ці шоу саме з такою музикою. Тому я почала це робити, це був такий для мене поштовх. І потім я пішла далі, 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 і вже люди почали співати мої пісні, як ви говорите. Мене почали запрошувати в конкурси сидіти, в журі. І було іноді сюрпризом, коли виходить дитинка, співає мою пісню. Мені дуже приємно. Так, як ви сказали, що я не дуже відома, але пісні мої відомі. Так, це дійсно. Правда. Можливо, це проблема якогось піару, що пісні мої знають, а бренд не знають. Або навіть грошей, які тому, треба що вкладати в себе для спонсора, розкрутки. Та. Ми все робимо своїми силами. Але давайте все поступово. Так, добре. Зараз для тих глядачів, які чули вашу пісню «І земля моя», і пісня про маму, я хочу продемонструвати кліп, щоб ви точно були впізнаваною не лише по голосу, не лише по пісні, а ще візуально. Добре, дякую. Світах і в любові наш чудовий край.
наші люди, от світла весна. Сад вишневий, спів пташиний, наша рідна батьківщина. В літню пору оживає і з теплом нас всіх вітає. Катю, ви живете в Києві, але родом ви із Сєвєродонецька. Так, Луганська область. Пісні у вас, як на мене, взагалі не притаманні для тої частини нашої України, в якій ви народилися. Тому що це вже російськомовний більш регіон, і, а вас така патріотична українська пісня. Звідки це? Ну, я вам розкажу такі секретики, так? Тому що я з Луганської області. Коли я вчилась в школі, я вчилась в гуманітарно-естетичній гімназії. Нас навіть, нам казали, старайтесь на перервах говорити українською мовою. І на всіх День міста, День незалежності ми завжди співали українські пісні. Можливо, це вам здається, що це казка якась, але ні. І зараз вже на День незалежності, на День міста, на ці всі свята співають мої пісні. Тому що нещодавно, наприклад, мені, до речі, дуже приємно, я хочу передати своїй рідній Луганській області привіт з Рівненщини, сказати дуже дякую. Нещодавно вийшла стаття «10 найвідоміших людей Луганської області», і я була там. Переліку. В цьому переліку, так, мені дуже приємно, що мене визнають в Луганській області, запрошують на концерти, мене знають, і ось вже дуже скоро, сьогодні, буквально я заходила до вас, і мені подзвонили з ЮА «Донбас», і сказали, що до 30-річчя Дня Незалежності України будуть зніматися велика передача. З кожної області будуть знімати свого артиста. І з Луганської області вибрали мене. І мою пісню, до речі, «Магію міста», яку я сьогодні презентую як артистка Ека. Не забігайте наперед. Це, знаєте, привідкриваємо трошки секретики, так, щоб так, люди дочекались. Давайте будемо тримати інтригу. Так. Так, щоб люди дочекались. І на цю пісню будуть знімати кліп про мій рідний Луганську область, про Сєвєродонецьк, «Магія міста». Отак от. От такі секретики привідкриваю для вас. Катю, я вже зрозуміла, що вас у рідному місті сприймають. Сприймають як вас справжню українську співачку, композиторка. Це прекрасно. Тепер дивіться, так вийшло чомусь. Ви зараз поясните чому. Що, по суті, ви свій шлях, який от ви вибрали з патріотичною такою піснею, вона мені, от знаєте, от коли говорили там про землю моя, про пісню про маму, вона мені нагадує народну. От знаєте, як мозгового пісня про маму, там, угу. Та? Вона стає як народною, вже всі забувають, хто написав слова, хто виконував ту музику. От мені ваші пісні, вони як народні, пішли в народ, відпустили все. А тепер дивіться, Ека – це зовсім інший проєкт. Ви сказали, що це танцювальний проєкт. Чому, по суті, ви припиняєте зараз тут працювати над тим, що ви будете далі такою народною співачкою нести в маси таку музику, яка, можливо, я не знаю, вона, напевно, себе не відживе, але, наприклад, сучасне покоління, ти нею не захопиш, це точно. Чому ви перериваєте зараз свій відлік, який ви почали ще студентської лави, і переходите в танцювальний проєкт, чи будете поєднувати? Я абсолютно
абсолютно це два паралельних проекти. Я дуже творча людина, я дуже багато пишу пісень, і мені хочеться написати і для цієї публіки, і для цієї публіки. Тобто я ж молода, і мені хотілося спробувати себе ще в молодіжній музиці українській. По суті, я роблю що? Я популяризую українську музику. Або в цьому жанрі, або в цьому жанрі. Сьогодні так, для аграрів я не співала танцювальної музики молодіжної, так, тому що їм більше до вподоби Катя Бойко. Сьогодні мене запросили як Катя Бойко. І я не проти цих двох проєктів. Тобто, от на День міста мене запрошують як ека, наприклад, для молоді в кінці, там де дискотека вже, я співаю. А чому ні? Чому я не можу собі дозволити мати два проекти? Якщо можете, а для душі який? Для душі і той, не знаю, я не можу сказати. Я приїжджаю Катя Бойко, все, я Катя Бойко, я ця народна артистка, я себе відчуваю. Народна не позвоню. Там, це для по відчуттях, це чудово, не дуже ви сказали, відчуваєте. Так, по відчуттю, те, що люди мене сприймають, і я для них зірка, яка несе в маси класну українську музику, цю нашу культуру, виспівує Україну, сьогодні землю виспівує, тому що для аграрів це їхнє і моє. Я кажу, ми з вами одна родина сьогодні, тому що я співаю про землю, ви про неї дбаєте, ви вирощуєте українські землі – це ваше. І моє, тільки я це виспівую. Ну, тобто ми так сьогодні поріднились. Катю, ми вже трошечки з вами зачепили тему піару взагалі. Ви сказали, що сьогодні ви знімаєте кліпи, їх показують по М1, але ми зачепили цю тему, що, можливо, недостатньо багато фінансів у вас вкладено, щоб вас взагалі показували, знімали, запрошували на великі концерти, які ще сьогодні є. Скажіть, ви бачите в цьому кризу взагалі просування сьогодні багато артистів, чи чому так? І тут проблема навіть так, фінанси. Перше. Є така проблема, так. Звісно, вона є у всіх артистів. У нас дуже талановита молодь, яка пише багато музики, але проблема в тому, що ми не можемо її донести до великих мас людей, правда? Тому що зараз без реклами ти ніхто. Якщо ти просто залієш пісню в YouTube, як раніше це було, з Катєю Бойко ми не вклали не копійки, абсолютно в розкрутку. Пісні отак йшли в народ, і вони розходились. Тобто без грошей, абсолютно. Ми тоді вкладали гроші тільки в аранжування і в те, щоб залити пісню на YouTube. Зараз, якщо ти просто заливаєш пісню на YouTube, вона не піде по людях, там її лайкнуть тільки твої друзі, да, і друзі друзів максимально. Якщо ти не запускаєш рекламу, не вкладаєш великі гроші в соцмережі, то дуже важко донести до людей твою музику. Тому, коли я приїжджаю на концерти, як ека вже, співаю все, ми знаємо вашу пісню, ви така класна артистка, там, або підходять, кажуть, а ми вас ніколи не чули, а де вас можна знайти, у вас такі класні пісні. Ну, тобто, проблема ця існує. Існує в тому, що мало гарних кадрів, піарників, ті люди, які називаються піарниками, багато, а по факту, тих, що дійсно працюють і класно роблять свою роботу, дуже мало. Катю, у кожної співачки є продюсер. Як у вас це? У мене теж є продюсер. Це мій чоловік Максим. В нього є свій проєкт, він грає. Він у вас, до речі, був. Той, що Максим Бойко? Той, що Максим з Ромакса? Так. Так. Ну, Ромакс – це для них взагалі новий проєкт, а ще він багато грає в яких інших групах українських. Так, він дуже допомагає мені, підштовхує мене до всього. Продає. Продає жінку по концертах, я маю на увазі. Я теж це мала на увазі. Ну, треба, знаєте, уточнювати. Ось, ну, так є. Такий в нас тандем. Сімейний і професійний. Ви затребувані сьогодні? Нарешті повернулися концерти, тому що я, як і всі артисти, рік-півтора сиділа без концертів. Було надзвичайно важко, тому що коли в сім'ї два музиканти і немає ніякого доходу, то тільки надієшся і чекаєш, коли вже щось буде, правда? Ось зараз так, зараз просто
отак, от день в день, слава Богу, хай так буде, тому що артисти теж люди, вони хочуть їсти, вони хочуть заробляти гроші і вкладати все в нові пісні, тому... Катю, знаєте, от коли дають інтерв'ю зірки, їх завжди питають про пікантні якісь речі. Угу. Я вас не буду запитувати про пікантні речі, тому що в нас зовсім інший формат програми, але про особисте все-таки запитаю. У вас є чоловік, діти є? Так, є. Двоє діточок. Розкажіть. Донечці ось вже дуже скоро буде 12, а сину буде 6, і він йде в перший клас в цьому році. Ось, тому ви ж очі закотили. Відчуваєте, що буде важко? Так, відчуваю, що буде важко, але нічого. Хто через це не проходив? Я думаю, що все. Катю, ви отримали музичну освіту тільки в Києві, в Інституті мистецтв, чи ще до того, коли вступили до Інституту мистецтв? Я, знаєте, пробувала ходити в музичну школу, але мені це не приносило абсолютно задоволення, тому що я хотіла тільки співати. Мені добре було на хорі, а сольфеджіо, в мене з математикою проблеми. От відразу кажу, а сольфеджіо – це все ж таки математика. І це було не моє, для мене це було важко, і я кинула музичну школу. 3 роки всього-навсього відходила, і все. І потім не змогла. І вже не пожаліли? Тоді... Ні. Я не дарма це запитала, у вас двоє дітей, ви двоє музикантів, віддаєте своїх дітей в музичну школу? Якщо вони захочуть тільки. Я ламати не будете? Ні, не хочу. Донька дивиться на маму, мріє співати на тата чи ні? Донька нам колись сказала, Соня, кажу, ти будеш співати? Ніколи в житті. Не знаю, чого вона так говорить. А син співає, йому подобається. Навіть в нас якісь концерти, він виходить, воно вже було таке, що він виходить, я хочу заспівати пісню. І в Ромакса, до речі, є пісня «Майамі», перша, передкласною була. Так, ось. Так. І він виходить, Макс на гітарі грає, і синочок нас співає «Я хочу Майамі», де фунти, де тачки. Йому дуже подобається ця пісня. І він не соромиться. До речі, зовсім. Це подобається дітям. У мене 4-річний син, він співає цю пісню. О! Така дитяча пісенька, так. це супер. Це, знаєте, от вона така заразна, от як в дідя, оці пісні, знаєте, хоча там, допустимо, мені не всі слова подобаються, умовно кажучи, для дітей такого віку, але вони такі, от пісня така вірус, яка так. чіпляється. Так, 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 це так. Катю, окрім того, що ви співачка, ви, звичайно, ще і авторка своїх пісень, де черпаєте натхнення і взагалі скільки написали пісень? О, це, напевно, найважче питання на сьогодні. Скільки я написала пісень? Напевно, десь 100. 100 пісень я точно написала. А самі ви свої власні скільки виконуєте? Скільки всі. Своїх власних? Всі? Всі 100? Виконую. Ну, є ті, що ще не записані, що чекають ще свого там часу. Угу. Десь 100, точно, я так думаю. Даруєте, продаєте? Якщо виходить, продаю, дарувати, не знаю, ні, не дарувала ніколи пісень. Ви й музику пишете як композитор? Так. Чоловік музику... допомагає чи все абсолютно допомагає. Ваше? Допомагає. У мене завжди складається в голові мелодія, текст, я вже дописую, сажу Макс, кажу, Макс, давай підбирати акорди. А чекайте, у вас немає музичної освіти? Немає. А як тоді мелодія? Мелодії, все в голові. У мене все народжується абсолютно в голові. Ви її наспівуєте, чоловік підбирає, і вже я йому кажу, так чи не так, чи не так. Так. Ага, це дуже зручно основне. Ну, а зараз вже в мене є комп'ютер, в мене є така міні-студія вдома, то я вже можу, в мене дуже гарний слух, і я на слух просто підбираю на клавішах якусь мелодію, можу підібрати, можу якийсь акордик. Ну, вже можна самостійно це все робити. Зараз ви просто розвінчуєте міф про те, що всі співачки мають мати музичну освіту. Виявляється, і більше того, і всі композитори мають мати музичну освіту. Тут не в тому, не іншому випадку вона вам не знадобилася. Ви так. такий собі самородок. Як каже мій чоловік, Максим, продюсер, каже, дуже добре, що в тебе немає музичної освіти із-за того, що ти співаєш і ти складаєш пісні так, як відчуваєш. Бо дуже часто я йому кажу, отак, от, отак, отак, отак. Він каже, ні, треба правильно, отак, отак. Я кажу, ні, мене правильно не цікавить, як там домінанта, субдомінанта, там, я не пам'ятаю, як там ті акорди мають якось іти там по черзі. Я кажу, ні, вони не будуть так йти. Я кажу, ось так. І тому в мене виходять такі пісні, які не мають оцього
повторення. Можливо, із-за того вони подобаються ми людям. З вами перейшли плавно від питання, точніше, втікли. Від питання, я вам поставила питання про те, де ви черпаєте натхнення, а ви почали відповідати про алгоритм складення пісень. Чому я вас запитала саме про те, де ви черпаєте натхнення? Тому що ви дружина, ви мама, у вас є сімейні обов'язки. Я бачила, що ви не з порожніми очима розповідаєте про своїх дітей, і, відповідно, ви займаєтесь їм вихованням, інакше би ви не закочували очі під час того, коли розповідали, що син піде в перший клас, і, відповідно, вас додасться обов'язків. То де Катерина Бойко черпає натхнення? Не знаю, це, напевно, може прийти якась муза до мене вночі. Або я просто знайшла якусь цікаву фразу. Бо десь прочитала вірш, така думаю, о, клас, можна написати про це пісню. Хтось сказав, просто так сидимо в компанії, хтось сказав прикольну фразу, така думаю, о, все, треба писати пісню. Ну, тобто, різні абсолютно моменти. От, наприклад, якщо говорити про ЕКО, так, про новий проєкт Каті Бойко, новий проєкт Каті Бойко, молодіжний, то в мене є там пісня, яка хіт мій, вона називається «Танці на воді». Вона, до речі, дуже добре зайшла на всі радіостанції. Оцю пісню я якось сиділа на морі і думаю, і уявила собі дівчину, яка ж біжить по воді, все, яке це та, і думаю, треба написати пісню «Танці на воді». І ми, здається, десь в Тернопільську область їхали на якийсь концерт, і я собі сіла і написала цю пісню «Танці на воді». От так. Ну, тобто, кліп на неї є? Є. Є, можна знайти, так, якщо... можна так, можна знайти. Але, Катю, ви сьогодні прийшли зовсім з іншою місією. Я, звичайно, ще би наполягала показати і фільм «Танці на воді», але, на жаль, час нашої програми обмежено. А сьогодні ви прийшли задля презентації нового кліпу, так, на нову пісню. Розкажіть. Так, це, знову ж таки, проєкт «ЕКА». Пісня називається «Магія міста». Я впевнена просто, що кожна людина, яка подивиться цей кліп, послухає пісню, він згадає якісь свої романтичні історії, які відбулись на вулицях улюбленого міста. От у Рівнян це буде місто Рівне, так? І у кожного глядача просто якісь спогади. І це надзвичайно, коли тобі пісня дає якісь емоції, якісь спогади. Я... ну, навіть впевнена просто, бо я дуже довго цю пісню співала на концертах, але виклали ми її в інтернет разом нещодавно. З кліпом. Да, нещодавно. Хто знімав кліп? 3 роки пісня лежала. Хто знімав кліп? Кліп знімав Максим. Це не те, що кліп, це таке мут-відео. Мут-відео – це відео настрою. Це отакий настрій. Посил цього кліпу – як він мене бачить. От як саме він. Мій, моя друга половинка бачить мене. Тобто там такі кадри, які, наприклад, там друг наш або ще хтось ніколи мене не побачив. Катю, глядачі не можуть бачити ваші очі, але бачу я. В них щирість. І ви знаєте, це дуже приємно вражає, тому що коли приїжджають співаки, вже там імениті, з якимись регаліями, в них немає такого тепла і доброти, як зараз в очах. І я бажаю, щоб всі глядачі, які сьогодні подивляться ваш кліп, відчули те саме. Вам бажаю натхнення, творчості. Не змінюйте себе, ви чудово. Дякую. Дивимося кліп. Самотні вулиці, а ми цілуємося, в тобі тону. Ногами босими, в дощі з розами, з тобою йду. Лиш одинокі ліхтарі нас помічають з висоти. Тобі мій кайф, адреналін, під звуки музики лети. Твоїх до тих.
критиків з розуму зійшла. На мові почуттів заговорили ми і наші тіла. Ці незабутні ночі дні залишу у календарі. В тобі мій кайф, адреналін, під звуки музики лети. Моє місто, з тобою ми близькі, люди ми близькі. Моє місто, закохати здатна, тепер ми вдвох. Моє місто, з тобою ми близькі, люди ми близькі. Моє місто, закохати здатна, тепер ми вдвох. Малюєм наше завтра, малюєм наше завтра, малюєм наше завтра. Завтра.